Привіт, друзі! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі, а зараз пропоную вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Офіс Генпрокурора та СБУ повинні розслідувати схеми з поставками вугілля з окупованих територій. Про це в ефірі одного з телеканалів заявила член Комітету ВР з питань нацбезпеки та оборони, народний депутат від фракції СН Ірина Верещук. Ірина Венедіктова, Іван Баканов та усі дотичні органи мають розкласти по поличках, що ж насправді відбувалося у 2014-2015 роках. Ця справа має стати справою їх честі і цілого життя, адже саме ця справа заклала основи багатьох процесів у нашій державі. Це питання нацбезпеки, заявила нардеп. Йдеться про кримінальне провадження за підозрою нардепів Медведчука і Козака у держзраді. Свідком у справі серед інших є п'ятий президент Порошенко, який за підсумками трьохгодинного допиту в СБУ пообіцяв обґрунтувати купівлю вугілля з Росії у 2014-2015 роках. Подібними заявами Порошенко визнав аутентичність плівок Медведчука, коментує Верещук. Експертів і прихильників Порошенко хай розсудить Бог і історія, а от Порошенко треба, щоб розсудила Феміда, сказала вона. Крім цього, Верещук очікує від парламенту підтримки президентського законопроєкту про олігархів. Такого роду законопроєкт вперше потрапить до парламенту, тому я не можу дати жодного роду прогнозів. Це сфера терра інкогніта поки що для мене. Однак я розумію, і хоча щоб мої колеги розуміли, що це крок президента, а ми команда президента, і ми повинні підтримувати його у намаганні розрубати Гордіїв вузол, сказала вона в ефірі одного з телеканалів. Нагадаємо, генеральний прокурор Венедіктова раніше заявляла, що нардепам Медведчуку та Козаку повідомлено про підозру у держзраді та замаху на розграбування нацресурсів на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Печерський райсуд Києва 13 травня відправив на цілодобовий домашній арешт нардепа Медведчука до 9 липня. На нього надягли електронний браслет. Тараса Козака оголосили у розшук. СБУ отримала дозвіл на його затримання. У СБУ казали, що Козак перебуває в Росії. Медведчук зазначив, що у Білорусі. Раніше Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо санкцій проти нардепа від ОПЗЖ Медведчука, його дружини та інших осіб. Секретар Данілов повідомив, що Рада нацбезпеки і оборони ухвалила рішення застосувати санкції щодо Медведчука та його дружини через фінансування тероризму. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, підписуйтесь на його телеграм, тисніть на дзвіночок та пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.